Просто про складне сьогодні в топ-темі. Я Віталій Ковела. Вітаю вас. Активісти із важкими захворюваннями гемофілії та СНІДу вже не вперше пікетували Кабмін із вимогою не урізувати фінансування на 2016 рік. Більше того, пікетувальники запевняють, якщо таке урізування станеться, якщо таке недофінансування на 2016 рік станеться, то двоє з трьох хворих не матимуть шансу на життя. Наскільки ці хвороби є небезпечними, яка ситуація з грошима на наступний рік? Ми будемо сьогодні спілкуватися на цю тему разом із Мар'яною Служинською, яка є головним лікарем Львівського обласного центру з профілактики та боротьби зі СНІДом. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, знаємо, що в Києві був пікет. Яка ситуація з фінансуванням на 2016 рік, зокрема у Львові, на Львівщині? Ну, наскільки я розумію, пікет відбувся з приводу фінансування на антиретровірусну, на препарати для антиретровірусної терапії. І сьогодні в Україні антиретровірусна терапія закуповується за кошти державного бюджету. І місцеві обласні центри СНІДу отримують державні поставки. Що стосується Львівської області, то ми на сьогодні забезпечені медикаментами для лікування ВІЛ-інфекції СНІДу. І в нас немає наразі загрози переривання схем антиретровірусної терапії. Це говорите до кінця 2015 року? Ні, не тільки до кінця 2015 року. Тобто ми, враховуючи, що наша терапія для наших пацієнтів є пожиттєвою і переривати її не можна, то ми завжди маємо, ми маємо запас медикаментів для наших пацієнтів. Тобто ми на сьогоднішній день ми забезпечені препаратами певних груп до весни, інші препарати ми маємо до літа і до навіть там пізніше до осені. Про лікування ми ще потім поговоримо. От я хотів би десь зупинитися стосовно недуг, так? Гемофілія – це коли погано згортається кров. А от стосовно СНІДу, що це за недуг, як він себе проявляє, наскільки він небезпечний для життя? ВІЛ-інфекція – це є хронічно довго протікаюче захворювання, яке на сьогоднішній день не піддається лікуванню, але яке коригується терапією, і людина з ВІЛ-інфекцією може жити багато років, і її смерть може бути пов'язана, як правило, якщо люди приймають вчасну терапію, пов'язана не з ВІЛ-інфекцією, а з проблемами, які пов'язані зі старістю. То я на цьому наголошую, тому що нас в еру до впровадження антиретровірусної терапії ВІЛ-інфекція, власне, навіть дуже часто представниками засобів масової інформації називалася чумою 20-го століття, потім цей термін перейшов в 21-е століття. Так ось я ще раз хочу наголосити, що на сьогодні ВІЛ-інфекція – це хронічне захворювання, яке не веде до смерті у випадку тому, коли пацієнт починає вчасну антиретровірусну терапію. А якісь, скажімо, як людина це відчуває, що вона захворіла? ВІЛ-інфекція викликається вірусом імунодефіциту людини, і вірус цей характеризується тим, що тривалий час він не викликає ніяких клінічних проявів. То людина, інфікована вірусом імунодефіциту людини, може почувати себе абсолютно здоровою, вести повноцінне життя, навіть не підозрювати про свою хворобу до того часу, доки не буде настільки уражена імунна система, що в неї почнуть приєднуватися різноманітні інфекції, які будуть першими проявами СНІДу. Тому ми наголошуємо на тому, що за анамнестичними даними або тільки за клінічними показами діагноз ВІЛ-інфекції поставити не можна. Діагноз ВІЛ-інфекції можна поставити тільки при проведенні тестування крові на ВІЛ. Добре, а що ви скажете людям? От дуже багато скептиків є, так, стосовно цієї недуги. Дехто там правильно, от як ваша позиція, а дехто каже, що от такої недуги не існує і треба робити великий бізнес на цьому. От що ви скажете таким людям? Ну, це є такі парамедичні, паранаукові якісь вчення, які абсолютно нічим не підтверджені, тому що вірус імунодефіциту людини виявлений, є чітко описана його структура, він є сфотографований, тобто є багато об'єктивних доказів того, що така інфекція існує, що така хвороба існує. Ми навіть і на рівні нашої лабораторії, Львівського обласного центру СНІДу, в нашій лабораторії маємо таку можливість проводити тест на виявлення кількості вірусних частинок в 1 мл крові. Ну, тобто, навіть, я думаю, що це дуже доказово, що вірус є. От ви кажете, якщо лікуватися, то людина може прожити все життя, маючи ВІЛ, і померти від старості. Якщо не лікуватися, ні, що може бути?
ВІЛ-інфекція без лікування, якби природні протікання ВІЛ-інфекції, відбувається протягом 3-10-12 років. Ну, це є дуже багато факторів, які на це впливають, як і вірулентність вірусу, так і реактивність організму пацієнта. Перші декілька років пацієнт не відчуває, що він хворіє, потім в нього починаються перші клінічні прояви ВІЛ-інфекції, вже СНІДу. І протягом 2-3-5 років, ну, 5 це вже рідко, скоріше в середньому 3 років людина вмирає від СНІДу. Проявом СНІДу може бути дуже багато різних хвороб, які можуть і траплятися в людей, які не мають імунодефіциту. Але у наших пацієнтів такі хвороби протікають набагато тяжче. Ну, основною нашою такою проблемою, яка є характерною власне для України і для країн пострадянського простору, це є поєднання двох інфекцій – ВІЛ-інфекції і туберкульозу. Тому що люди, уражені вірусом імунодефіциту людини, вони мають низький імунітет, і вони тому більше схильні до туберкульозу. Тому дуже багато наших пацієнтів, котрі перебувають вже в термінальних стадіях, інфікуються туберкульозом. А стосовно ВІЛ є які стадії? Є 4 стадії, клінічні стадії. Якось проявляється, тобто людина менше хоче харчуватися, втомленість. Яким чином це все? Ну, я ще раз хочу наголосити, що таких характерних ознак для того, щоб діагностувати ВІЛ за клінічними проявами, немає. Тобто людина може втрачати... Але людина помирає. Від чого? На початкових стадіях людина може втрачати вагу незначний, до 10%, можуть бути збільшені лімфатичні вузли, можуть бути прояви шкірних захворювань, наприклад, герпес, але може бути кандидоз. Але всі ті захворювання можуть бути і в людини, котра не має ураженої імунної системи, котра не має вірусу імунодефіциту людини. Тому єдиним способом поставити діагноз – це є пройти тест на ВІЛ-інфекцію. Ви сказали, перша стадія, друга, третя, четверта, далі. Ви хочете, щоб я вам 4 стадії? Давайте хоча про четверту тоді. В четвертій стадії ВІЛ-інфекції, яка вже називається стадією СНІДу, може приєднуватись дуже багато інфекцій. Може бути токсоплазмоз, може бути цитомегаловірусна інфекція, може бути... Тобто людина уразлива до різних інфекцій? Людина уражений імунітет і людина уразлива до різних інфекцій. Тобто будь-які навіть застудні речі вона... Якщо людина з збереженим імунною системою ніколи не буде мати токсоплазмозу головного мозку, тому що наша імунна система нас захищає від розвитку такої інфекції, то людина з ВІЛ-інфекцією в четвертій стадії, вона вже буде мати такі прояви. Зазвичай вона дуже ослаблена, не може пересуватися, ні? Ну, в залежності від того, який орган уражається, така є і клініка. Клініка є дуже різноманітна. Тобто, якщо є ураження головного мозку, то будуть неврологічні ураження. Якщо є ураження легень, то будуть ураження легень і так далі. Як передається ВІЛ-СНІД? На сьогоднішній день є чітко визначені шляхи передачі ВІЛ-інфекції. ВІЛ-інфекція передається через кров, при парентеральному шляху. І, власне, парентеральний шлях – це був один з основних шляхів розвитку, початку розвитку епідемії в Україні. У нас епідемія почалася серед споживачів ін'єкційних наркотиків. Ще один шлях передачі – це є сексуальний шлях передачі, статевий шлях передачі, який на сьогодні домінує. То ми вже перейшли з тої стадії епідемії, коли в нас епідемія локалізувалася в групі споживачів ін'єкційних наркотиків, і сьогодні в нас домінує статевий шлях передачі. Там такий, що це називається, браслетик, так, на якому написано, що презервативна перешкода. Тобто потрібно користуватися презервативом, так? Ну, враховуючи то, що сьогодні домінуючий шлях передачі ВІЛ-інфекції... Він захищає на 100%. Це є... Зараз ви мені стільки питань задаєте, що я не встигаю відповісти. Враховуючи, що статевий шлях передачі є домінуючий, то сьогодні ми повинні думати все-таки, як захистити молодь від передачі ВІЛ-інфекції статевим шляхом. Тут є різні варіанти. Тобто ми не закликаємо до... Ми не говоримо тільки про використання презервативів. Так, ми дуже пропагуємо моногамні відносини. Тобто це, звичайно, ідеальне вирішення проблеми. Це вже коли чоловік і жінка, так? Коли є один партнер в кожному, так? Але не завжди так трапляється. І тоді, коли якщо є все-таки партнери міняються, то тоді варто використовувати презерватив. Стосовно того, чи презерватив дає 100% гарантію, ну, знаєте, 100% гарантії нічого не дає. Але презерватив суттєво знижує ймовірність захворіти на ВІЛ-інфекцію. То майже там до 98-99%. От ви сказали, кров в кров передається, так? Так. Чи, скажімо, якщо людина хвора на ВІЛ, а і є не хвора, так? Якщо вони обмінялися кров'ю, грубо кажучи. Чи це 100% можна вважати, що ця друга людина, яка є здоровою, вона теж...
стала хворою? Знову ж таки, це залежить дуже від багатьох факторів. В залежності від того, це залежить в першу чергу від того, яка кількість крові інфікованої попала в організм неінфікованої людини, яка концентрація вірусу в інфікованій крові є. Тобто людина, котра перебуває на різних стадіях ВІЛ-інфекції, має різну концентрацію, або на терапії від ВІЛ-інфекції, має різну концентрацію вірусу. Але ми всі, наше загальне населення не насторожене, що контакти з кров'ю є небезпечними для людини. Тобто ми повинні уникати контактів, незахищених контактів з кров'ю. Чи чули ви такі випадки, принаймні, пам'ятаю в новинах, можливо, і фейки, не фейки, от коли підкидають десь чи голки від шприців, чи інші речі, або навмисно інфікують хворі люди, хворі люди здорових людей. От в масових якихось там, в громадському транспорті, що вам про це відомо, наскільки це? Чи зверталися до вас люди з такими проблемами? У нас були поодинокі звернення, наприклад, напевно, років 2 або 3 тому, що в нас двоє чи троє осіб прийшли і сказали, що їх вкололи в маршрутному таксі. Але більшість наших пацієнтів, які до нас звертаються, це є люди, котрі випадково наступили на шприц з використаною голкою, або особливо це діти, які бавляться десь там на вулиці, в пісочницях, і вони коляться шприцем. В під'їздах досить часто можна знайти шприц. На превеликий жаль. На превеликий жаль. Так, про це ми сказали. От офіційна статистика хворих на ВІЛ на Львівщині, у Львові є якась? На сьогодні в нас в Львівському обласному центрі з профілактики боротьби зі СНІДом знаходиться 2890 осіб з встановленим діагнозом ВІЛ-інфекції. Тобто це є люди, які офіційно звернулися до нас в центр СНІДу, які є зареєстровані. Як ви гадаєте, скільки неофіційних таких людей є? Ну, є розрахункові дані, і за розрахунковими даними, ці дані не стосуються тільки Львівської області, таке дослідження було проведене на теренах цілої України, то приблизно 50%, ще така сама частина людей є не зареєстрованих. Досить багато. А от з кожним роком збільшується ця кількість? Скільки в рік реєструєте нових випадків? В середньому з кожним роком в нас статистика трошки росте, але кожного року ми приблизно реєструємо біля 400 нових випадків ВІЛ-інфекції. Це по Львівщині? По Львівській області, По Львівщині. От через що найбільше збільшується кількість ВІЛ-інфікованих? Ми вже говорили про різні варіанти, через які можна занедужати, але тим не менше, через що найчастіше люди хворіють на ВІЛ? На сьогоднішній день, за останні 2 роки, ми вже з впевненістю можемо сказати, що і в Львівській області домінує статевий шлях передачі. В Україні статевий шлях почав домінувати вже добрих, напевно, 5 або 6 років тому. А в нас, ми трошечки відставали у розвитку епідемії, в нас переважав ще пару років тому парентеральний шлях передачі. Що це означає? Ін'єкційний, при введенні ін'єкційних наркотиків. Але вже останні 2 роки ми бачимо зростання статевого шляху і більше 50% всіх нових випадків ВІЛ-інфекції, яких ми реєструємо, це є випадки, які були набуті при сексуальних контактах. Чи правда, що з 15 років вже є випадки, коли хворі на СНІД? Є в нас, але це поодинокі випадки, тобто основна вікова категорія наших пацієнтів – це є між 24-49 років. Тобто це є люди репродуктивного віку, в такій віковій категорії. І ми з кожним роком спостерігаємо, що наші пацієнти стають старшими. Тобто якщо ще декілька років тому ми виявляли більше молодих людей, і коли ми робили аналіз нашої диспансерної групи, то сьогодні ми можемо сказати, що в нас відбувається старіння епідемії, наші пацієнти стають дорослішими. І ще хочеться запитати, кількість випадків хворих на ВІЛ, де є найбільша на Львівщині? Місто Львів, напевно, це найбільше, так? Якщо говорити про абсолютні цифри, то, звичайно, місто Львів, зараховуючи велику кількість населення, має найбільшу кількість пацієнтів. Але якщо говорити про відносні показники, то найбільше наступують такі міста, як Червоноград і Борислав. В Червонограді, наскільки я знаю, дуже багато випадків десь з наркотично залежними, підлітками, людьми.
Багато, скажімо. Звичайно, що багато випадків є серед наркозалежних, але знову ж таки хочу повторити, що зростає статевий шлях передачі. Ага. Тобто ВІЛ-інфекція вийшла за межі уразливої групи. Вже інфікування споживачів ін'єкційних наркотиків відбулося, а споживачі ін'єкційних наркотиків мають статеві контакти, і вони інфікують своїх сексуальних партнерів, які навіть які ніколи не вживали наркотиків. Як в суспільстві люди ставляться до ВІЛ-інфікованих? З якою просторогою так на них дивляться, ставляться? Ситуація за роками змінюється, тому що ще 10-5 років тому абсолютно інакше було відношення до ВІЛ-інфікованих, ніж зараз. Але я не можу сказати, що все є ідеально. Тобто ми є достатньо таким консервативним замкнутим суспільством. Немає такої толерантності, якої би хотілося, щоб вона була. Ми не є настільки виховані толерантно, як би мало бути. Тому ми постійно відстоюємо, ми стараємося відстоювати права наших пацієнтів. І напевно, з впевненістю хочу сказати, що я можу говорити тільки про медичні заклади, що ситуація змінилася на краще. А в чому проявляється оця невпевненість чи боязкість так, до таких людей? Я думаю, що чим більше медики знають про ВІЛ-інфекцію, тим менше вони бояться таких пацієнтів. У нас у Львівській області існує багато освітніх програм, які реалізуються не тільки центром СНІДу, а неурядовими організаціями, які працюють на теренах Львівщини, які працюють власне в освітньому напрямку. То в нас продовжує працювати проєкт USAID Respect, який вже другий рік поспіль продовжує навчати лікарів різних спеціальностей, дає інформацію про ВІЛ-інфекцію СНІД. І такі тренінги є дуже корисними для лікарями. Лікарі починають розуміти, що таке ВІЛ-інфекція, як працювати з такими пацієнтами, і що вони абсолютно не є небезпечні. От яка ситуація стосовно їхнього працевлаштування, зокрема на Львівщині, у Львові? Багато наших пацієнтів працюють, але я переконана, що на їхньому місці роботи ніхто не знає. В більшості випадків ніхто не знає про їхній ВІЛ-статус. Тобто, зазвичай... І роботодавець, в принципі, і не має права, згідно з нашого законодавства, вимагати в працівника довідку про його ВІЛ-статус. Тобто, зазвичай такі речі бажають, аби вони залишалися анонімними, так? Я думаю, що це є в нас вже з'явилися люди, котрі відкрито говорять про свій ВІЛ-статус. Тобто я, звичайно, захоплююся мужністю цих людей, які мають відвагу, які не бояться оцього такого осуду суспільства. Ну, осуду я говорю не в підтримку, а так, і які говорять про свій ВІЛ-статус, наголошують на тому, що ВІЛ-інфікована людина нічим не відрізняється від людини з від'ємним статусом, що вони мають точно такі самі права, що вони мають право на роботу, на навчання, на медичну допомогу. І так далі. Але таких людей є наразі небагато. То одна з таких людей – актор Чарлі Шин, який нещодавно заявив, що декілька років тому він вже є ВІЛ-інфікованим. Так. Він це заявив на телебаченні. Так. Ну, я говорила про наших українських громадян. Ну, зрозуміло. Але... добре. От я стосовно працевлаштування запитував. Аби отримати безвізовий режим, Україні потрібно було прийняти низку документів або поправок. Одна з таких поправок прийнята Верховною Радою, Порошенко її підписав. Це так звана антидискримінаційна поправка. Я її процитую. Забороняється будь-яка дискримінація в сфері праці, зокрема порушення принципу рівності, прав, можливостей, пряме чи непряме обмеження прав співробітників залежно від раси, кольору, шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, гендерної ідентичності, сексуальної орієнтації, етнічного, соціального та іноземного походження, віку, стану здоров'я, інвалідності, підозри чи наявності захворювання на ВІЛ-СНІД, сімейного та майнового стану, сімейних обов'язків, місця проживання, членства у професійній спілці чи іншому об'єднанні громадян, участі у страйку, звернення або наміру звернутися до суду або інші органи за захистом своїх прав або надання підтримки працівникам у захисті їхніх прав за мовними іншими ознаками, не пов'язаними з характером роботи або умовами її виконання. Чи можна сказати, що після цієї поправки із ВІЛ так безперешкодно масово почнуть працевлаштовуватися і вже не боячись про свій статус?
Я думаю, що це питання не зовсім до мене. Ну, про цікаво, як до фахівця. Ви ж ближче працюєте з людьми. Я ще раз хочу сказати, що навіть до прийняття цієї поправки в Україні не було обов'язковим, і навіть навпаки, це не можна було вимагати від працівника його довідку про ВІЛ-статус. Його, так що... Якщо взяти всі 40, скільки у нас зараз є? 45-42 мільйони, якщо один, не помиляю? Напевно, 41 мільйон вже, так? Який інфікований ВІЛ? От кожен там, тисячний кожен? За розрахунковими даними, в Україні є біля 200, з різних розрахункових даних, 230, приблизно 230 тисяч ВІЛ-інфікованих. Як часто люди прагнуть анонімності, так ми вже це говорили, що фактично усі люди анонімно зазвичай це роблять, так? Єдине, що деякі випадки є, коли вони на весь світ, на всю, скажімо, країну можуть заявити, що вони ВІЛ-інфіковані, не боячись цього. А якщо вони це роблять, то для чого вони це роблять? Аби показати, що із такими людьми не є небезпечно і не потрібно їх цуратися? Ну, я думаю, що так. Я ще раз хочу сказати, що я захоплююсь тими людьми, які мають відвагу сказати про свій ВІЛ-статус. І я думаю, що, власне, такі активісти, такі лідери, вони, власне, рухають все наше суспільство вперед до того, щоб ми були більш толерантніші. Зараз відбувається, я так зрозумію, якийсь певний місячник, так, стосовно попередження ВІЛ на Львівщині, що це за акція, чи що це за попередження, де воно відбувається, як воно відбувається, якщо людина хоче перевіритись на те, чи вона занедужила чи ні, де їй це зробити, скільки це вартує? 1 грудня Всесвітньої організації охорони здоров'я прийнято як днем боротьби з ВІЛ-СНІДом. І цей день відзначається у всьому світі. І, власне, тому в нас в Україні, і Львівській області, зокрема, почалася така місячна акція щодо профілактики ВІЛ-інфекції, яка почалася з кінця середини листопада до середини грудня. В рамках цієї акції буде проходити багато заходів, тобто в нас є розгалужена мережа кабінетів інфекційних захворювань в міських і в районних поліклініках, тобто кожен медичний заклад планує свої профілактичні заходи. Якщо говорити про обласний рівень, то однією з такої найбільш масовіших акцій, це буде акція, яка відбуватиметься в гіпермаркетах Ашан 28 листопада в цих гіпермаркетах буде проводитися тестування на ВІЛ-інфекцію, гепатит Б, гепатит С і сифіліс. Це є один швидкий тест. Кожен бажаючий зможе прийти здати кров на ці інфекції і за 10 хвилин отримати результат. Тестування буде безкоштовним, і кожному тестуванню буде передувати дотестове консультування, яке є таким достатньо потужним профілактичним інструментом, де кожній людині, котра пройде тестування, розкажуть про шляхи передачі цих інфекцій, як себе берегти. Тобто ця акція має не тільки за мету протестувати тих, хто хоче, але і розповсюдити інформацію про шляхи передачі інфекцій, які передаються статевим шляхом і через кров, і як себе від них застерегти. До речі, у вас такі гарні значки, наліпки. От це символ так боротьби зі СНІДом і ще що? Червона стрічка – це є загально прийнятий символ кампанії «АнтисНІД», а цей метелик – це конюшинка, метелик – це є антидискримінаційна кампанія з ВІЛ антидискримінаційна компанія для ВІЛ-позитивних людей. Стосовно мобільних лабораторій, от місячник закінчився, так? Так. Чи є, от, я знаю, що їздять, принаймні було такі випадки у Львові, так, коли їздили мобільні лабораторії, де можна було б зайти анонімно теж обстежитися. Я хочу трошечки сказати про тестування, де в нас можна пройти тестування. В нас тестування можна пройти незалежно від того, чи ми проводимо акцію місячну, чи не проводимо, можна пройти в кожному кабінеті інфекційних захворювань. При багатьох кабінетах інфекційних захворювань в районних поліклініках створені кабінети «Довіра». І в цих кабінетах можна пройти тестування на ВІЛ-інфекцію. Тестування можна пройти, звичайно, в Львівському області, в основному центрі СНІДу, який знаходиться на вулиці Лисенка, 45. Тестування є конфіденційне, я наголошую на цьому, воно є конфіденційне, тобто де аналізи, результати тестування не розголошуються. Воно є безкоштовне, круглий рік, не тільки під час місячника, але постійно. І за бажанням пацієнта воно може бути анонімним.
Якщо що стосується мобільних амбулаторій, то у нас в Львівській області працює одна мобільна амбулаторія, яка працює на базі однієї з віл-сервісних неурядових організацій. І ця мобільна амбулаторія обслуговує осіб, які належать до так званих груп ризику щодо ВІЛ-інфекції. Угу. Тобто це є споживачі ін'єкційних наркотиків, це є особи, які надають комерційні послуги, і частково вони це є особи, які це є чоловіки, які мають секс з чоловіками. Угу. І як реагують люди, якщо вони дізналися, що вони ВІЛ-інфіковані? По-різному. Дуже по-різному. Це для багатьох це є стресова ситуація. Дехто догадувався про свій статус. Ну, дуже. Яким чином їм, їм організовують лікування? Чи кажуть, куди звертатися? Чи людина може від цього відмовитися? І, ну, яким чином це відбувається? Подальші кроки? Коли в людини виявляється ВІЛ-позитивний статус, її, в залежності від місця проживання такої особи, її скеровують або Львівський обласний центр з профілактики та боротьби зі СНІДом, або в кабінет інфекційних захворювань за місце проживання, якщо це є за межами міста Львова. Кожен пацієнт, котрий отримує результат про своє про тестування, не тільки не тільки позитивне, але й від'ємне, проходить післятестове консультування. Особи, які мають звичайно позитивний результат, вони потребують тривалішого післятестового консультування, дуже часто повторного післятестового консультування, часом потрібна допомога психолога, щоб людина змогла прийняти свій діагноз, щоб людина могла ну, якби встановити в свою душевну рівну увагу після отримання такого результату. Стосовно лікування, то лікування в нас проводиться в центрі СНІДу і, знову ж таки, в деяких кабінетах інфекційних захворювань. Чому в деяких? Тому що ми тільки починаємо розвивати таку мережу кабінетів, де надається лікування. Сьогодні в нас лікування призначається, крім Львівського центру СНІДу, в місті Бориславі, в місті Червонограді, в місті Золочі, в місті Дрогобичі, в місті Стрию, в місті Жовкві. Угу. Оце лікування, ще раз нагадати, це антиретровірусна терапія. Тобто терапія. Антиретровірусні препарати. Виглядає, що це таке? Це є таблетовані препарати, які повинні прийматися щоденно, в залежності від схеми, які отримує пацієнт. У нас є схема, коли пацієнт приймає одноразово, один раз на добу препарат. Є схеми, які приймають пацієнти двічі на день. І антиретровірусна терапія включає в себе три препарати. Це є комплексна терапія, яка одночасно передбачає прийом трьох препаратів. Інколи ми для деяких пацієнтів, в залежності від схеми, ми маємо можливість видавати їм одну таблетку, в яких є вже фібрично поєднані три препарати. Розуміло. Тобто фарм-індустрія не стоїть на місці і все робиться для того, щоб нашим пацієнтам було якомога вигідніше і зручніше приймати препарати. А де купуєте ці препарати? Ми препаратів не купуємо, ми препарати дістаємо централізовано. Так. Ми маємо... Я не кажу ви особисто, та де вони купуються? Де? Це український виробник, це не український виробник? Є препарати брендові, є препарати генеричні, які є індійські, різних виробників. Ну, а наскільки це дороге задоволення лікуватися від СНІДу? Не для пацієнта. Я то лікування безкоштовне, так, для пацієнта? Пацієнта є безкоштовне, знову ж таки, в залежності від схеми. Схеми є від 100 до, ну, я не можу в гривнях, від 1000 гривень чи від 1500 гривень до 20000 гривень. Це я про рік, про річну схему говорю. Так. Тобто є дуже різні в залежності. Це все залежить для пацієнта чи для медзакладу? Це для медзакладу. Це є закупочні ціни. Закупочні ціни. Угу. А для пацієнта це абсолютно безкоштовно. Пацієнт отримує препарати безкоштовно. Безоплатно. І, до речі, це дуже. Коли здається, там буквально краплина крові, і за 10 хвилин визначити от декілька недуг, ну це фантастика. Так. Це дуже зручно і дуже, це дуже зручно. І швидко. Ну, а на яку кількість сподіваєтеся? От, яка вже кількість людей обстежилася от в цьому місячнику, яка ще приблизно може обстежитися? Ми цю акцію будемо проводити, це одноденна. Це буде одноденна. Про цей захід, який я вам говорила, в Ашані, це є одноденний захід, який відбудеться тільки в суботу. Та. А в нас обстеження в нас проводиться рутинно, незалежно від акції. То всі медичні заклади можуть брати забір крові на ВІЛ-інфекцію. Я вам дякую за цікаву плідну розмову. З нами була Мар'яна Служинська, яка є головним лікарем Львівського обласного центру з профілактики та боротьби зі СНІДом. Говорили ми сьогодні про те, що 28 числа будь-хто бажаючий може підходити в будь-який Ашан, і там його зможуть обстежити і виявити на
певних якийсь недуг, та якщо, не дай Бог, вона в нього є. Я Віталій Ковал, кажу, у мене все добре.